Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось таку швидку піцу на сирному тісті. Розпочну я її з тіста. Готується воно доволі швидко. І для цього в миску я вже вибила 2 яйця. Сюди ж додаю цукор і сіль, столову ложку цукру і пів чайної ложки солі. І сюди ще для аромату я хочу додати сушений часник, буквально чверть чайної ложечки. І тепер виделочкою просто все перебиваю в однорідну масу. Далі додаю 2 столових ложки олії, обов'язково без запаху. І ще раз просто злегка перемішаю. А далі буду додавати кисломолочний сир. Можна брати абсолютно будь-якої жирності, 250 грамів. І, до речі, всі продукти у мене з холодильника. Температура, в принципі, тут ніякого значення особливого немає. Перетираю все. І маса стала ось такою однорідною. Буду додавати сухі інгредієнти. Тут у мене просіяне борошно. І сюди ж я додала чайну ложку розпушувача. Трошки перемішаю. І буду додавати, потихеньку буду замішувати тісто. Спочатку поки виделочкою, а потім вже буду вимішувати руками. Тісто я замісила, воно в мене ось таке м'якеньке і практично не липне до рук. Для цієї консистенції в мене пішло 280 грамів борошна, але ви, звичайно, орієнтуйтеся на своє тісто. Тепер мисочку прикрию кришечкою і залишу буквально на хвилиночок 10-15. А тим часом підготую начинку. Звичайно, що для начинки можна брати абсолютно все, що вам подобається. Звичайно, потрібен буде томатний соус, я буду використовувати свій домашній кетчуп. Також взяла 3 молочних сосиски, голівку моцарели, в мене тут десь приблизно 130 грамів. Помідор у мене заморожений, я вже його ось подрібнила. Одна, якщо брати по вазі, тут виходить у мене. І також ось натерла на велику терку шматочок твердого сиру. І я сосиски зараз поріжу напівкільцями і кубиками поріжу моцареллу. Тісто трохи відпочило, переклала його на робочу поверхню, борошном поверхню припорошила, ще ось трішки на тісто додаю борошна. І потрібно знову тісто ось так злегка обім'яти, а потім сформувати таку ковбаску. А далі лью її на частинки. Ну а з кожного шматочка потім потрібно скачати кульку. Я ось так, як завжди, підліплюю край до середини і формую кульку. Ці кульки я переклала на деко із пергаментом. Далі знадобиться кружечка або склянка із пласким дном. Опускаю у муку і роблю місце для начинки. Всередині традиційно змащую кетчупом, і я ось кетчупом змащую теж і бортики. Хоча можна замість кетчупа, наприклад, якщо так зручніше, то можна змастити і збитим яйцем. Ну, але я повторюю, що ось кетчупом мені подобається так більше. Далі начинка. Як бачите, продукти я всі об'єднала, мені так зручніше. Накладаю. Завжди начинку ще так додатково втрамбовую, щоб вона більш рівніше розподілилася. Ну і зверху посипаю трішки сиром. Ну і тепер відправляю випікатися. Духовка у мене вже розігріта до температури 180 градусів. По часу знадобиться орієнтовно 20-25 хвилин. Моя міні-піца готова. В моїй духовці випікалася вона 20 хвилин. Я її прикрасила зеленню. Ось погляньте, яка вона виходить тоненька. І оскільки готується вона достатньо просто і швидко, то ось такий варіант піци чудово підійде до сніданку. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.